Ми шукаємо золоту середину, що може на базі, допустимо, якщо взяти місто Хмельницький, є це спецкомунтранс, що на базі нього створити якесь СП, щоб міська громада контролювала тарифну політику, а ці інвестори могли забезпечити там сучасним транспортом для збору сміття і так далі. Ну, я думаю, що з Хмельницького, якби почали, то тоді можна і говорити далі за якісь другі населені пункти.